Головне, щоб оці європейські кошти використовували не так, як українські бюджетні. Кінець року, а в дорожників – ударні трудодні, бо треба ж встигнути витратити всі державні гроші. В результаті асфальт кладуть прямо на сніг чи кригу, або кидають просто в калюжі. Чому освоїти гроші і досі важливіше, ніж зробити нормальні дороги, питав Ігор Левинок. Ані сніг, ані дощ їм не завада. Українські шляховики вражають своєю майстерністю. Оце зимою кладуть асфальт, впаде сніг, тряпа – це якраз така сполука секретна, яка сполучає асфальт з дорогою. Це Прикарпаття, траса Івано-Франківськ-Стрий. На дворі снігопад, а ці трударі, не покладаючи рук, стелять новий асфальт. Навіть не вбирають сніг, не просушують дорогу по технології. От, чинує німці. Утім, тамтешні шляховики певні, технологію дотримано. Асфальтобетон застосовувався з модифікованих бітумів. Він дає змогу при низьких температурах і хороших, ну, таких погодних умовах не дуже застосовувати і добиватися того хорошої якості. Цього тижня вхурделило й на Чернігівщині. Дорога від Ічні до військового містечка Дружба. Це там, де в листопаді вибухнули артсклади. Тільки-но шосе відкрили, шляховики поїхали його ремонтувати. В заметах. А це вже Волинь, село Прилуцьке. Люди із подивом фільмують, як дорожники мосять гарячий асфальт на поверхню, вкриту снігом та кригою. Та мовчки дивитися селяни не стали. Здійняли скандал, бо ж на нормальну дорогу чекали десятки років, а натомість отримали халтуру. Якісь уклони, а то вода стоїть, отут калюжа стоїть, отам стоїть калюжа. Як вона може стояти вже на новому асфальті калюжа? Люди бідкаються, такої дороги надовго не стане. Щойно вкатаний шар асфальту легко знімається. Він кришиться. То скільки цей асфальт пролежить? Цей асфальт клався 2 градуси морозу. Я думаю, що я легко міг би підняти його, так само і зняти. В Прилуцькому мали заасфальтувати близько 2 кілометрів дороги. Встигли лише третину. Після скандалу роботи припинили. 2,5 мільйона з обласного бюджету коштів було виділено на вулиці Бугуна-Наливайка. І вони так само в один той самий день поклалися, що тут, що на тій стороні села. На сніг поклалися і на лід. Замовник ремонту – сільська рада. Голова виправдовується. Тендер затягнувся, тому підрядник пізно став до роботи. Грошей іще не платили. Тепер чекатимуть на висновки експертів щодо якості. Після того, як технічний нагляд підпише і поставить свою печать і свій підпис на кошторис, який подасть підрядна організація, тоді тільки ставлю я підпис і даю на оплату бухгалтеру. А от знайти підрядника було непросто. Асфальт мостила приватна рівненська фірма зі статутним капіталом в 1000 гривень. Офіс на околиці Рівного, керівника нема. За нього по телефону відповідає Вазген. Ми до цього основані. Готовили все по-сухому, нормально. На следующий день асфальт заказали, снег не было. Машины гружены, приехали сюда на месте, уже начинал снег. Пока укладчик подготовили, грели, уже трошки снег выпал. И мы укатали нормально. Кто против, я гарантию даю. Закатування мільйонів бюджетних гривень в асфальт, що навесні сходить разом зі снігом. Випробувана вітчизняна технологія. І найгірше, що контролювати недобросовісних підрядників не виходить. Це Краматорськ. Журналіст Андрій Романенко побачив, як асфальт кидають прямо у калюжі. Погодка була така, от, настояща, що називається, для укладки українського асфальту. Кругом сніг, льє дощ проливний. Андрій почав знімати на мобільний, як дорожники у відкриту портачать. А у відповідь керівник ремонтної бригади пішов в атаку. Він набросився на мене, вирвав телефон, там була маленька боротьба якась, я його намагався там не відпускати, прижимати до себе. Він ударив мене один раз кулаком. Андрій звернувся до поліції і почав власне розслідування. Вже з'ясував, фірма, яка заляпувала асфальтом калюжі, взагалі не мала дозволу на виконання дорожніх робіт. Краматорськ закупав у этой компании дорожные работы, очень часто закупал без тендера. Компания не имеет техники, компания все арендует у какой-то краматорской фирмы. Причем фирма тоже в своих видах своей деятельности, в ПЭДах, указывает там оптовую торговлю. Інцидент з Андрієм набув розголосу. Місцеві чиновники заворушилися. Обіцяють розібратися із шарашкіною конторою, яка у місті успішно освоює мільйони.
Спасибо журналистам. Мы очень тщательно проверим качество этого асфальтобетона и потребуем от подрядчика, как положено, все. Та Андрій каже, і без перевірки видно, роботи виконані на двійку з мінусом. Ось асфальт вложений в дощ. Ми можемо тут його копати. Чому шляховики так часто в сніг та зливу кидаються рятувати дороги? Хочуть до нового року, мовно кажучи, вибрати всі з бюджетного кошту. Про дорогу вони, гарантую вам, не думають. Виконання неякісних робіт у різних регіонах ми показали в «Укравтодорі». Майже від усіх випадків тут відхрестилися, мовляв, підрядників наймала місцева влада. Та на Чернігівщині за ремонт у хуртовину таки відповідає «Облавтодор». Что касается технологии укладки, то при осадках, там, при дожде либо снеге укладывать асфальтобетонную смесь запрещено. В данном случае это была укладка щебеночно-песчаного основания. Сейчас это делалось для того, чтобы обеспечить проезд по дороге, поскольку на ней было слишком много повреждений и выбоин. Але в Укравтодорі не приховують факти порушень і самі фіксують часто. Тож українські дороги лишаються однією з головних проблем країни. Бо головна складова асфальтного покриття – корупція. А основа технології – постелити дорогу так, щоб і собі на будиночок вистачило. Тим паче, що вже наступного року на ремонт шляхів мають витратити 52 мільярди бюджетних гривень. Ігор Левинок, Жанна Дудчак, Сніжана Сидорук та Руслан Смещук. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».